Друге пленарне засідання сесії обласної ради розпочали з приємних моментів. Завдяки народним депутатам України Василю Петьовці, Валерію Лунченку та Роберту Горвату, які звернулися до голови Верховної Ради з проханням відзначити кращих закарпатців у сфері культури, почесні грамоти Верховної Ради України з рук Роберта Горвата отримали 5 діячів культури, мистецтва та інформаційної галузі краю. Минулого року разом з колегами Валерієм Лунченком та Василем Петьовком ми звернулися до голови Верховної Ради стосовно нагородження видатних діячів Закарпаття грамотою Верховної Ради. І сьогодні я маю честь оголосити тих, хто своєю працею, наполегливістю прославив Закарпаття. Далі обласні депутати заслухали звіт прокурора Закарпатської області. Відразу ж виникли питання щодо виявлення в керівника Держаудитслужби в Закарпатській області апаратури для прослуховування та стеження. На питання, хто ж саме і по яким кримінальним провадженням проводив прослуховування, на що прокурор конкретно відповісти не зміг. Такі пристрої, я вибачаюсь, як по-польськи, пан сам склепав, керівнику аудиторської служби всунули в наглу, вчора цілий день працювала служба безпеки, виймала і, напевно, ще не закінчила по всім станам, хто тільки є у державному управлінні мисливського і лісового господарства. Зрештою, депутати надіслали звернення до міністра внутрішніх справ щодо проведення службової перевірки за фактами законності прослуховування. Дискусію в сесійній залі викликав блок питань щодо звернень обласної ради до центральних органів, зокрема щодо невідповідності посаді виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Вона в статусі виконуючого обов'язки або подати її на Верховну Раду. Явно вона не набирає голосів, якби набирала, її вже давно подали. Або звільнити її. Іншої думки фракція «Батьківщина». Депутати наголошують, яким би не був старт реформи, вона все ж таки є. І українці чекали на неї вже більше 25 років. На кінець ця реформа вийшла. Хорошого не чула. Побачить, час покаже. Так ви все не зрозуміли. Це означає, що реформа погана. Верховна Рада прийняла законодавчі акти. Також депутатам пропонували надіслати звернення щодо необхідності законодавчого врегулювання питання організації та проведення мирних зібрань. І як пояснює голова обласної ради, мова про носіння масок та балаклав під час масових заходів. Напередодні правоохоронці неодноразово затримували на в'їзді в область осіб, які мали в наявності засоби маскування та навіть холодну зброю. Ці та інші факти і стали підставою для звернення. Коли заявляється мирні зібрання, щоб люди не боялися закривати своє обличчя. Приходили виражати свої побажання із відкритим обличчям. Чим воно пов'язано? Пов'язано воно з останніми подіями, які відбувалися в Закарпатській області. Ви знаєте, що під час проведення заходів по Карпатській Україні на території на межі Закарпатської області було затримано молодиків, які їхали сюди із бітами, із кастетами, із різною холодною зброєю і в тому числі із засобами маскування обличчя. Якщо ви проводите мирний захід, будь ласка, проводьте мирний захід із відкритим обличчям. Зрештою, після тривалих обговорень депутати погодили всі звернення. Серед них і про забезпечення підручниками загальноосвітніх навчальних закладів області з мовами викладання національних меншин.